Привіт, мене звуть Руслан. Я успішно закінчив курси з ательє. Дякую за ваш запит. Я вважаю, що це ідеальне поєднання якості освіти та термінів, за які надають цю освіту, є найкращим способом отримати навчання. Чудово стимулює розуміння загалом винного світу. Зусиллями вивчити винний світ Європи та Фінляндії допомагає розширити знання про цей захоплюючий та цікавий світ вин. Дуже рекомендую. Чудово, класно, позитивно і на дуже гарній ноті. Рекомендую всім від усієї душі.